Думська ТВ працює наживо. Говоримо про головне в студії Олександр Новицький. Та Алла Єсіна. Доброго вечора всім. Я всім раджу, коли йдете по вулиці, не тільки під ноги дивіться собі, але ж на небо також. Там може летіти не тільки птахи, там може летіти цегла. Саме про ситуацію, яка сталася на вулиці Садовій, будемо говорити з нашою наступною гостею. Ольга Квасніцька, депутат Одеської міської ради, долучилася до нас в студії. Пані Ольго, вітаю вас. Доброго вечора. Перш ніж почнемо розмову, нагадаю телеглядачам, у нас відкриті лінії для голосування. І вас питаємо сьогодні саме з цього приводу. Питання сформульовано наступним чином. Хто має відповідати за падіння цегли, що ледь не вбила людину? Три варіанти відповідей. Мерія, компанія, що обслуговує будинок, ніхто. Ну, давайте так. Чи дійсно має нести відповідальність мерія? Все залежить від того, хто здійснював такі будівельні роботи. Але ж дозвіл на проведення цих робіт давали таки мерія. Вона повинна була профільні структури якимось чином перевірити, яким чином і з якою технікою безпеки ці роботи починаються. Все правильно ви говорите. Для цього, звичайно, існують контролюючі органи, які повинні перевіряти виконання таких робіт. Але враховуючи, що у нас взагалі ніхто не дотримується правил безпеки, праці на таких будівельних майданчиках, навіть значних, то на таких незначних взагалі ніхто нічого не перевіряє. І це проблема такої, це проблема не можна сказати, що тільки нашого міста. Мені здається, це проблема на рівні держави, коли мало того, що у нас мораторій існує на проведення перевірок, мало того, що у нас державні інституції не виконують належним чином ті обов'язки, які передбачені законодавством, і страждають, звичайно, люди. В цьому випадку, що сьогодні відбувся, дуже добре, що людина жива залишилася, але ми не знаємо, наскільки постраждало її здоров'я. Та я за що й кажу, що, але ми не розуміємо, наскільки наслідки будуть для здоров'я цієї людини, бо людина літня вже, і, звичайно, наслідки відбудуться. І тому в даному випадку треба було однозначно не просто йти своєю дорогою, повертатись додому, а звичайно звертатися з претензіями і вимагати компенсації лікування. Не можна це так залишатися. Ви розумієте, що у нас відбувається все таким чином, що ми мовчки спостерігаємо, як у нас все валиться, мовчки спостерігаємо за неякісними роботами, мовчки спостерігаємо за над тим, що відбувається з людьми, коли падають балкони з людьми, коли падають камінця на голови. І все це якось проходить тихо. А що ви пропонуєте робити? Виходити з мітингами? Ні, ніяких мітингів. Треба системно йти і виборювати свої права. По-перше, шкода здоров'ю нанесена. Людина повинна звернутися з претензією до відповідних органів місцевої влади. Якщо це балансодержателем цього будинку є взагалі місто і хто виконував ці роботи. Місто хай розбирається вже, хто буде там відповідати. На сьогоднішній день це людина, це громадянин Одеси, це одесит, який користується правами своїми і повинен користуватися ними. І просто так оце йти і залишати цю ситуацію без подальшого розвитку не потрібно. Пані Ольго, але ж ми бачили, коли обласна державна адміністрація, я говорю про будинок Лібмана, таки наклала відповідний штраф. Що зробила міськрада? Муніципалітет, точніше. Звичайно, вони завжди будуть не погоджуватися з такими штрафними санкціями. То на сьогоднішній день, по-перше, порушена кримінальна справа. Бо я також, як ви, переймаюся цією проблемою. Я подала заяву про вчинення злочину. Слава Богу, порушена кримінальна справа. Да, інше, правильно, ви скажете, що... Я перепрошую, з цього? По Лібману. Ми зараз по Лібману говоримо. І, звичайно, це залежить вже від професіоналізму правоохоронних органів і бажання їх взагалі і вести далі. На сьогоднішній день йдуть судові справи, де захистимо Одесу разом. Громадська організація також вступила в процес разом з управлінням релігії, культури при ОДА. Таким чином, бачите, за це взялися. І те, що Одеська міська
міська рада не визнає, не хоче сплачувати, каже, що все там прекрасно і зараз ми будемо його реставрувати. Це все вже наслідки того, що відбулося. І це нормальний, мені здається, нормальна поведінка на сьогоднішній день чиновників. Вони постійно так себе ведуть. Я зараз дивлюся на голосування, яке ми озвучували на початку вечірньої студії. 51% вважають, що відповідати має обслуговуюча компанія. І тільки 12% вбачають провину мерії. Ну, бо бачите, все ж так і побудоване, що мерія у нас завжди пушиста і дуже добре робить свою роботу. А якщо людина сяде і розбереться, що, по-перше, у нас фасади, ми повинні з'ясувати, який це будинок, можливо, він є пам'яткою. Якщо він не є пам'яткою, то на якому балансі і хто його обслуговує. І в разі, якщо обслуговує його компанія-управитель, як на сьогоднішній день, на балансі цього управителя, то, звичайно, треба звертатися вже до управителя і вимагати від нього відповідних робіт на фасаді. Якщо він не може відповідати за фасадні роботи, бо це капітальні роботи, у нас є управління капітального будівництва Одеської міської ради, яке, я хочу зазначити, є замовником з реставраційних і ремонтних робіт фасадів в місті Одесі. Треба подивитися, знову ж таки, перелік цих приміщень, зараз будинків. Зараз ситуація зміниться. 300 мільйонів з кредиту обіцяють витратити саме на фасади пам'ятки архітектури. Ну, то це про пам'ятки. Я так розумію, те, що звалився кирпіч, цегла, це не пам'ятник архітектури, а це простий будинок, де відбуваються ремонтні роботи. Але це на який отриманий дозвіл, але з порушенням виконання робіт. Тому що, подивіться, немає захисної сітки, не встановлено. Ці огорожі – це не огорожі. Тому, якщо виданий дозвіл, то дозвіл повинен, і є право на виконання певних робіт, то повинно, звичайно, бути витримано всі безпечні заходи, які пов'язані з цим. І це несе підрядна організація, яка не зробила це. Але це ланцюжок, який треба прослідковувати. Але нам з вами, як одеситам, не завжди зрозуміло, хто тут за що відповідає. Ви, як депутат міської ради, яка знається добре на цьому питанні, чи буде від вас якась підтримка до цієї людини? Можливо, там, я не знаю, від мерії і якась там сума грошей, тому що лікування буде доволі таки дорогим. Або, я не знаю, там юридична допомога. Я зрозуміла. Звичайно, підтримка завжди буде. Всі люди, які до мене звертаються, я не залишаю їх без підтримки. Але я хочу зазначити, що якщо навіть і до мене не звернеться цей чоловік, то я хочу, щоб він знав і знали всі одесити. У нас є цільова міська програма щодо матеріальної допомоги на компенсацію затрат на лікування. І обов'язково в цьому випадку, в першу чергу, ця людина повинна і отримати таку компенсацію. Крім інших уже відшкодувань, я говорю зараз за цю цільову програму, яка працює. Тому я рекомендую просто обов'язково зібрати всі затрати, які були понесені під час лікування. І звернутися до Державної міської ради Ольги Квасницької. Ось, Ольга, ви говорили, що така ситуація, скоріш за все, не тільки в Одесі, а й по всій Україні. Давайте зараз спитаємо в нас на зв'язку начальник управління архітектури та урбаністики Львівської міської ради Юліан Чаплінський. Пане Юліане, вітаю вас. Добрий вечір. Пане Юліане, яким чином ви відслідковуєте ремонтні роботи в центрі міста на будівлях? І чи відслідковує мерія якимось чином ці роботи? Ну так, у нас є своя ДАБІ міська, є управління охорони історичного середовища, є реадміністрації. Управління охорони історичного середовища видає реставраційні завдання на реконструкцію, якщо вони бувають. Якщо це є нелегальна річ, то Фейсбук реагує моментально, дзвонять люди на гарячу лінію і відповідно виїжджає ДАБІ і штрафує. Якщо дозвіл на такі роботи виданий, чи є люди, які контролюють процес? Чи дотримується, наприклад, ремонтна організація всіх норм безпеки? Ну, це компетенція ДАБІ. У Львові, якщо говорити про історичне полотно, то об'єкти не є великі і переважно це робиться малою кількістю робітників. В принципі, в історичному полотні я не пам'ятаю випадку, що були якісь, скажімо, трагічні випадки. А що стосується, на великих будівництвах були неприємні моменти, де і травмувалися, і гинули робітники. Ну, це вже ДАБІ включалося і правоохоронні органи. А були випадки, коли з будівлі цегла на людей падала в центрі міста?
Були випадки не цегли, були випадки фрагменти балконів, кронштейнів, так, тому що балкони переважно таки найбільш уязвиме місце, і вода точить, скажімо, якісь елементи, і вони відвалюються. Ну, трагічних не було випадків, але звичайно, що ми намагаємося, скажімо, попереджати такі випадки. А хто-небудь поніс покарання, якщо впала частина, фрагмент балкону на людину? Хто-небудь був покараний? Ну, дивіться, це дуже філософське питання, тому що чия це власність, так? Тому що якщо будинок ОСББ, тоді відповідно ОСББ повинно нести відповідальність. Але я кажу ще раз, що у нас не було випадку, власне, трагічного, коли що хтось ніс покарання. Ну, дякуємо вам. А останнє запитання, будь ласка, скажіть, як ви оцінюєте стан фасадів у центрі Львова? Я вважаю, що ми зробили дуже багато за останні 10 років. У нас діяла програма спільно з німецьким урядом GIZ, і було реставровано, власне, поелементно порядка 200 балконів, брам і сходів, і також вікон. І це програма перманентна. З залученням коштів мешканців, до 10% мешканці повинні докластися до того, і тоді міська рада фінансує реставрацію або цілком фасаду, або балкону окремо. Пане Юліане, почули вас. Дякуємо за те, що знайшли можливість долучитися до роботи Думської ТВ. Юліан Чаплінський, начальник управління архітектури та урбаністики Львівської міської ради, був з нами телефоном. Ольга, дуже коротко. Чи можемо ми долучитися до такої ж програми? Звичайно, можемо і а повинні. А чого не долучилися? Ну, тому що на це треба політична воля. І ви думаєте, я не зверталася до мера міста з проханням, по-перше, не тільки розробити таку системну дієву програму про збереження історичного середовища. Крім того, я просила навіть уже розробити довідник правил поведінки в історичному середовищі, який не потребує багато грошей, але який дуже важливий з позиції просвітницької діяльності, як треба себе вести в історичному середовищі і власнику, і орендареві таких пам'яток, які роботи можна робити, які не можна, які законодавчі акти існують для того, щоб людина була обізнана з тим, що коли вона купує квартиру в пам'ятці архітектури чи історії, то вона повинна розуміти, що вона не тільки має права, але вона має обов'язки. І дивіться, що навіть на це невеличкий такий довідник. Я взяла приклад Львова, бо я з Юліаном зустрічалася неодноразово і з начальницею управління історичного середовища спілкувалися. І вони мені подарували цей довідник, який ще в 2011 році було розроблено, да, дійсно, з ініціативи GIZ, з підтримкою фінансовою. Але ми набагато маємо ми фінансово потужніші, ніж Львів. І ми могли б виділити незначні кошти на цей довідник і давно його розробити. Але стало питання, в нас немає коштів, ви розумієте? Треба в кредит включити. Немає коштів навіть розробити цей довідник, розуміли. Я проти, в це не потрібно, потрібен новий кредит. А наступний кредит, і тоді ні, вже... Тому, це окремий кредит. Тому окремий я вам хочу сказати, дуже важлива програма співфінансування, де 80% буде давати місто, а 20% буде давати містянин або ОСББ, збиратися. Ми чули 10 для того, та 90. Щоб, ну, там, ну, а у нас хай буде 20. А хоча 80. І це було б дуже корисно, але і такої програми не розроблено. І тому ми не навчилися ще бути господарями в своєму домі, і фасади у нас потребують, звичайно, значних поліпшень. І я маю надію, що все ж таки ми до цього з вами прийдемо. Разом маємо цю надію. Дякую вам, Ольго. Дякую. Ольга Квасницька, депутат Одеської міської ради, була нашою гостею. Підбиваємо підсумки голосування. Нагадую, сформульовано воно було наступним чином. Хто має відповідати за падіння цегли, що ледь не вбила людину? Мерія вважають 12% наших телеглядачів, які зателефонували. Компанія, що обслуговує будинок, 51%. Ніхто – 37%. Інформаційні підсумки підіб'є Ксенія Терзі. Ми прощаємося з вами до завтра в 14:00. Думська ТВ, як завжди, почне роботу наживо. Залишайтеся з нами, буде цікаво. На все добре.